Запорізький лікар Микита у червні минулого року змінив цивільну хірургію на військову. Каже, спочатку медичну допомогу військовому госпіталі надавав як волонтер. Згодом працевлаштувався. Нині працює в медзакладі та на виїздах в полях. Хірург наголошує, робота та умови кардинально відрізняються. В полях це надання, м'яко кажучи, екстреної невідкладної допомоги. Саме основне – це зупинити кровотечу, максимально стабілізувати пацієнта і направити його на наступний етап евакуації, щоб він доїхав до військового госпіталю вже і вже тут безпосередньо отримав медичну допомогу в повному обсязі. Хірург розповідає, доводиться працювати з різними травмами та інколи опановувати нові методи операційних втручань вже під час надання допомоги. Більше всього це вогнепальні осколки поранення, мінно-вибухові травми з великими масивними пошкодженнями внутрішніх органів, шкіри, кісток, артерій, судин організму. Найважча травма це, мабуть, поранення магістральних судин. Це нижньопорожниста артерія і поранення аорти. Запорізький хірург каже, в майбутньому хоче опанувати лапароскопічні малоінвазивні операції вогнепальних поранень у військових, тобто коли не треба робити великий розріз на тілі, а кілька маленьких проколів. А також планує писати наукові статті та дисертацію, в яких викладе весь досвід здобути під час повномасштабної війни. Маргарита Галіч, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.